Либонь Крісу Брауну вже віснак, являються поліцейські із кайданками та лава підсудних. Цього разу мова йде не про умовний термін, який він відбуває за побиття Ріани 2009 року. Артист ризикує опинитися за ґратами через керування машиною без документів і завдання тілесних ушкоджень жінці на ім'я Діана Гіннес. 21 травня Браун катався з вітерцем у долині Сан-Фернандо, що в Каліфорнії. Тоді його транспортний засіб зіштовхнувся із іншим автомобілем. Серйозних ушкоджень учасники ДТП не зазнали. А от про Діану Гіннес цього не скажеш. 24-річна жінка звинувачує виконавця в побитті. Вона розповіла, що завітала на концерт Кріса до одного із клубів Анахайма. Там, мовляв, співак штовхнув її, вона впала додолу і травмувала собі коліна. Тепер постраждалій доводиться пересуватися на милицях. Та власник клубу виправдовує Кріса. Глядачка, каже він, просто намагалася вилізти до Брауна на сцену, а потім спробувала потрапити і за лаштунки до зірки. Звісно, охорона артиста на це відреагувала. Якщо суд таки визнає вину Кріса Брауна за двома пунктами, він може відсидіти у в'язниці рік. А ще, якщо правоохоронці доведуть, що співак порушив умови випробного терміну, неволя йому світить аж до 4 років.